мільярди доларів минулого року закупили імпортне вугілля. Тепер робите вигляд, що допомагаєте шахтарям. Найкраща допомога шахтарям і їхнім сім'ям – це купувати вітчизняне вугілля, інвестувати у вуглевидобувну галузь українську, платити високі достойні зарплати українським шахтарям, а не американським, в'єтнамським чи юарським. Тому ми вимагаємо від уряду прийняття державної програми розвитку вуглевидобувної галузі, інвестицій, модернізацію шахт для того, щоб знижувати енергозатратність і збільшувати зарплати. І користуючись нагодою, цієї неділі 300 тисяч працівників гірничо-металургійного комплексу України зустрічають своє професійне свято – День металурга. Я і моя команда, і переконаний, що всі доєднаються до привітань, давайте подякуємо цим потужнім, мужнім, героїчним людям за їхню трудову роботу, за їхні трудові звершення, за те, що завдяки металургам Україна стає сильнішою, достойнішою і багатшою. Слава людям! Дякую вам. Від опозиційного блоку